Тання це програма громадської контролі. Сьогодні у нас у гостях Владика Варсонофі, єпископ Ужгородський і Закарпатський православної церкви України. Вітаю вас, вітаю вас. Ми сьогодні зібралися поговорити про найвеличніше християнське свято. Про Великдень цього року він для нас трошки незвичний, так тому що певні громади, певні релігії святкують по різному. І давайте зокрема поговоримо про православну церкву України, яка вже буде в травні відзначати велике свято. Ну так, найперше, ми повинні пам'ятати. І я звертаюся до телеглядачів з тим, що у нас попереду ще є вербна неділя у нас попереду ще є страсний тиждень, тобто є ще трошки часу для того, аби приготувати себе до зустрічі Світлого христового. Великодня світлої Пасхи, тобто піти до храму, посповідатися, причаститися, навести лад у своїй душі, скажімо так. Справді, ми в цьому році святкуємо Пасху пізно, 5 травня, але на це є відповідні причини. На це є чітке визначення першого Вселенського собору, яке вже є незмінне майже 1700 років. Відповідно, православна церква України, як і решта всього православного світу. Будемо святкувати Пасху, власне 5 травня, як це було сказано і прийнято рішенням святих отців знову ж таки повторюю з першого селенського собору. До речі, цього року такий мені здається рекордний буде розрив п'ять тижнів між двома великоднями. І ви казали, що це насправді вже так відбувалося. Ну це не рекордний розрив. Так відбувається раз на декілька років. Між іншим, на слідуючий рік ми будемо святкувати Пасху разом з весь православний світ і католицький світ. Крім того, це якраз співпадає. Велика історична дата, це 1700 років від першого Вселенського собору, якраз де власне було прийнято така постанова про святкування Пасхи, власне, за місячним календарем як і святкує його весь православний світ. Ну, ми перейшли на новий календар, так але чому все ж таки така відмінність є? як вираховується взагалі дата, коли будемо святкувати велике? Ну слід розуміти, що Пасха це є рухоме свято. І воно вичисляється не за Юліанським, не за Григоріанським, не за новоюліанським календарем. Пасха, згідно рішення, повторююся, першого селенського собору, вичисляється по місячному календарю. Тобто береться по формулі весняне рівнодення. Це 21 березня. Після нього дивимося, коли буде перший повний місяць. І от якраз перша неділя після першого повного місяця це і є Пасха. Але Згідно церковної традиції, не раніше, ніж має відбутися єврейський Песах. Чому є розрив між католицькою і православною церквою? В першу чергу в тому, що у святкуванні Пасхи мається на увазі. В першу чергу треба розуміти те, що за час своєї незалежності католицька церква, якщо я не помиляюсь, чотири рази змінювала. Вичислення Пасхалії, mm. так як Православна Церква незмінно вже вшановує Пасху 1700 років. Слід зрозуміти те, що єврейський календар він складається теж з 12 місяців, але місячних і раз на три роки вони мусять додати один місяць. Oh. В них рік складається з 355 днів. Ага, і тому відповідно припадає так, що інколи католицька Пасха відбувається перед єврейським писахом, так як відбулося і в цьому, в цьому році. році, так в цьому році. Єврейський писах е, будуть е, юдеї святкувати 23 чи 24 квітня, якщо я не помиляюся. І власне перший повний місяць після єврейського Песаха припадає на 5 травня, відповідно наш на наш великдень. І, в принципі, якщо ми всі вірно читаємо Євангеліє, ми всі пам'ятаємо, що Воскресіння Христова відбулось коли? Після єврейської Пасхи. Новозавітня Пасха дала всім нам можливість іншого виходу. Якого виходу? От Пасха Песах переводиться як пройти повз. Всі з Старого Завіту пам'ятають, що таке єврейська Пасха. Це коли євреї перебували в Єгипті, вже коли прийшов до них Моїсей, і стався процес виведення єврейського народу з рабства єгипетського, фараон не хотів відпускати єврейський народ з цього рабства. І, відповідно, ми всі знаємо про кари єгипетські, які знайшли на Єгипет, і вже така з останніх карт це було коли ангел Господній. Пройшовся вночі і е, було забрано життя усіх первенців е, у Єгипті, родини яких не помастили кров'ю овечки своїх дверей. Так? Тобто євреям всім було Богом сказано, що вони мають помастити кров'ю овечки е, е, своїх дверей. Ангел Господній пройде повз. Ось, власне, пройшов повз писах. Наша ж Пасха це ми переходимо від смерті до життя. Наша Пасха новозавітня – це вже не вихід з рабства фізичного, це вихід з рабства гріха, вихід з рабства смерті, тому що Христос смертю, смерть подолав. Як співаємо так. у церкві? Потім е, говорили з вами про спільне святкування, яке буде на наступний рік, і це буде і така історична подія. А чи взагалі от можливе таке, щоб ми кожного року разом святкували спільне святкування Великодня? Е, знаю, що зараз проходять деякі перемовини між Вселенською патріархією та Римокатолицькою церквою про це і е, знаєте, це було б дійсно, я вважаю. Добрим сигналом для всього людства. ось Але як е, е, десь прагматик, напевно, я скажу так, що, е, скоріш за все, цей процес не відбудеться або він відбудеться частково. Пояснюю, чому частково. Наприклад, е, зараз ми всі бачимо, що е, російська православна церква, Сербська православна церква, так вона не підтримає. Рішення вселенського патріарха, а навпаки, вони будуть дотримуватися доктрини, яку проповідує руський мір, і вони будуть залишатися на стороні е, московського е, Кирила Гундяєва, да, який ніколи не підтримує вселенську патріархію, ніколи не піде святкувати разом пасху всім світом. Тобто вони залишаться осторонь для того, аби весь світ святкував пасху разом. Я думаю, що це має бути е, десь обговорено на якомусь. Все православному, напевно, соборі і прийнято відповідне рішення. Я думаю, цей процес запустять. Він буде з часом. З часом. З часом. Він буде, але не так це просто прийняти. Думаю, таким прикладом хорошим святкування Пасхи все-таки буде наше Закарпаття. вірити Православних так. і католиків. Чому я завжди говорю, що краще святкувати два рази, ніж не святкувати ні разу? Ми це вже Христова... на різдві зрозуміли. Так, Воскресіння Христове відбулось, це історично доведений, доведений факт. А те, коли ми його святкуємо, залежить від кожного з нас всередині. Але як ми його святкуємо? Оце головне. Оце головне. Тобто, ми не повинні забувати, що Пасха, Великдень це не тільки принести пасхальний кошик до церкви, освятити, а це в першу чергу згадка про те, як син Божий. Віддавши себе в жертву, перетерпів хресні, муки, розп'яття, бичування, воскрес заради нас. Наша подяка повинна бути йому Найпершу першу чергу. Яка наша подяка має бути? От ми зараз перебуваємо в часі Великого Посту. про це ми теж з вами поговоримо. Я зараз постараюся зацитувати одного старця, одного святого отця, православного, який казав: постараюсь дослівно. Ти хоч їж, хоч не їж, хоч пий, хоч не пий, нічого тебе не спасе, як тільки твоє серце. І додає далі і твої добрі діла. От ми всі молимося у 50-му псалмі, так, серце чисте дай нам Боже. Чисте серце що це? Це справжня віра в Бога, це добре відношення до свого ближнього, це добрі діла. Ось таким повинно бути наш Великодень. Зустріти Воскресло Христа з чистим серцем, без поганих помислів, без осудження ближнього, без е, якоїсь злості, ненависті. Пасха і є для того, щоб нагадати кожній людині, що Христос приніс у цей світ мир. Тим більше нам, зараз, українцям, цей мир дуже необхідний. Ми щодня втрачаємо велику кількість людей, помирають наші співвітчизники через російську агресію. Але перші слова, коли Христос Воскрес, які його були при з'явленні учням? мир вам, мир мій даю вам! Ось власне Пасха це є приклад нашого миру всім. Ось це має бути признаком нашої головним у да, святкуванні цього Великого Дня Пасхи. От справді триває великий піст, і традиції та звичаї, які є на Закарпатті, вони завжди особливі. Ну, є звичайно головні так: дотримання посту, робити добрі справи. Давайте трошки про це більше поговоримо. Справді, під час великого посту є певні зобов'язання для кожної людини, кожного християнина. Та й зараз, в часі не тільки посту, а й в часі війни в Україні, ми повинні мати перед державою, перед собою особисто, перед рідними і близькими певні зобов'язання. Так як у Великий піст ми не повинні надмірно веселитися, ну немає зараз. Такої такого знаєте великі потреби, великих, так і великих потреб для е, нашого весілля, і відповідно, звичайно, ми повинні більше згадувати про Бога. Ми повинні звичайно е, згадувати про очищення своєї душі, більше молитися, більше творити добрих справ. Крім того, от я хочу всім нагадати: після да 40 днів триває, це десятина від усього року. Десятини ще ніхто не, від, не відміняв, правда? Віддати Богові десятину. Ось, власне, цей Великий піс це є наша десятина Богові. Це є момент для упорядкування, нормування себе всередині. Віддати час Богові, віддати час ближньому, час добрим справам, для того, аби зрозуміти сам. Символізм Пасхи, до чого ми готуємось, як готувалися його учні, так? які вже знали, що він воскрес. Для них це був нонсенс, для них це було щось неймовірне, щось навіть страшне без перебільшення. так? А ми, вже знаючи, як себе готуємо. Адже блаженні ті, хто не бачив, но увірував. І якщо ми це знаємо, якщо ми знаємо, що робити, ну давайте цю десятину віддавати Богу, як належить, бо він нам віддає себе повністю 24 години в сутки. Немає такого часу, якого би Бог нам не приділяв кожну секунду, кожну хвилину він нам приділяє, тому і ми повинні в часі великого посту дотримуватися певних правил. Але нагадую всім, зараз е, Україна перебуває е, в гирлі війни. І є сказано церквою, що нехай людина не несе на собі два тягарі. Якщо зараз на певній території України в нас більш-менш спокійно, ми можемо дотримуватися посту, дотримуємося, молімося за тих, хто зараз перебуває під обстрілами, за наших воїнів, які можливо навіть для того, аби дотримуватися фізичних сил, не можуть дотриматися посту, і хай не дотримуються. Для них вже тягар це тягар війни. Вони вже й так переживають занадто багато чого. Ми тут можемо постувати, постуйте. Але знаєте, піст має бути в першу чергу в добрих ділах і помислах. Бо коли ми на столі будемо мати тільки салат з капусти з яблука, так? А ввечері заходимо в інтернет, як це зараз прийнято говорити серед молоді, починаємо хейтити. ставати диванними експертами і хейтити всіх, кого потрібно, да і не потрібно, і всіх навколо е, поливати брудом тих чи інших людей. То це хіба піст? Ні? Осудження, злість, оця жорстокість. Тоді краще, вибачте, сядьте ввечері, наїжтеся м'яса. І забудьтеся, що таке для вас є піст, тому що піст має складатися не тільки з споживання їжі для того, аби наш організм теж пам'ятав, що відбувається, так? А й в першу чергу наше серце повинно ставати чистим. От тоді це буде правильно. Ми наближаємося до вербної неділі, наближаємося до е, тижня страсного, і дуже багато символів є саме закладено у цих днях. До прикладу, чому на вербну неділю ми саме вербові котики будемо освячувати так? І чому кожен день страсного тижня він є таким? Наприклад, там чистий четвер, традиція прибирати. Чому кожен з них має якийсь символізм? Е, почнемо з вербної неділі. Е, ви пам'ятаєте, що. Взагалі, що ми згадуємо в цей день: вхід Господній в Єрусалим. так? Що відбувалося під час цієї події? Люди, жителі Єрусалима, вийшли на зустріч Христові, взявши з собою пальмові віття, махали ними, клали йому під ноги так. і кричали: «Осанна, сину Давидів. Що в нас перше появляється на весні? Звичайно, це вербові котики. Так. Це якби символ оновлення. Так само, як Пасха є символом оновлення нашого життя, так само і це деревце. Воно одне з найперших розпускається, так? одне з найперших. Господь нам показує, що ось тут воно є таким би символом нового життя. Все ще спить, дерева ще всі сплять, квіточки ще всі сплять, а ось тут одне вже деревце дає нам такі гарні свої, не, не плоди, а такі оці котики, такий, так. цвіт, такий, який ми називаємо, так? І ми, от власне, з цим приходимо до храму, аби вшанувати цю подію, входжені Господня в Єрусалим. Ось але знову ж таки нагадую: дай Бог, щоб ми цю весну духовну переживали і там, але щоб тут, і ідучи в неділю з тими котиками, ми через тиждень не стали зовсім іншими Люди, злими так. людьми, які були єрусалимляні в той час, які через тиждень почали кричати не осанна, а розіпни. Своїми hmm. ділами ми повинні далі йому вказувати Осанну добрими ділами. А от страсний тиждень, який, страсний який тиждень. Там? Починаючи з понеділка, кожен день має свій символізм. Ось, наприклад, у Великий понеділок ми згадуємо е, про те, як Христос от дуже така відома подія, коли він прокляв неродючу смоковницю. Ніби чому ж він прокляв дерево? Символізм нерозкаяної душі. Смоковниця, яка не дає плід, душа, яка не розкаялась, теж плоду доброго не дасть. Вона є мертвою. Тому Христос таке все, що не хоче розвиватися, не хоче давати добро плоду, він проклинається. Це перший день, це знову ж таки згадка про патріарха Якова, якого брати продали в рабство. Це старозавітній признак і приклад. Ісуса Христа, якого теж продадуть потім учень. Так? Далі ми переходимо до богослужіння Великого Вівторка, де згадується про Христову тала, про талант, як він вже був в Єрусалимському храмі. Все потрошки-потрошки нас підводить до хресних страждань. Кожен день це символізм, нагадування, що буде відбуватися. Велика середа. По Біблії згадуємо цей день, як той, коли Юда Іскаріот вирішив продати Христа за 30 срібряників. І знову ж таки день, коли юдеї вже прийняли рішення про те, що 100% потрібно вбити Ісуса. Чому? Тому що жінка з народу, грішниця, прийшла і що зробила? Возлила на нього миро. І витерла своїми волосами йому ноги. Що це означало? Для свідомих громадян, напевно, е нічого. А ось для оцих керівників це означало те, що серед народних мас Христа визнали за царя і помазали на царство. Бо тільки царям на голови возливали миру, помазуючи на царство. Тобто юдеї сказали так: якщо його ще в масах сприймають за царя, ми мусимо його вбити, інакше ми втратимо свою владу. І ось, власне, велика середа це спогад про те, що було прийнято рішення Синідріоном, первосвященниками, що 100% Ісус має бути вбитий. Тобто, це важливий день. Великий четверг спомен таємної вечері. Це ми ще називаємо цей день чистим четвергом. Всі господині в нас прибираються в домівках, печуть паски. вихідні на роботах беруть. вихідні на роботах беруть. Але справді це дуже важливий день в історії людства. Це започаткування Євхаристії. Христос дає всьому світу своє тіло і свою кров і каже: пийте з неї всі це кров моя, що з вас проливається на відпущення ваших гріхів, і їжте це тіло моє. Що з вас віддається теж на відпущення архів. Це творіть на спомин про мене. Тобто Він дає нам всім причастя, які ми маємо по сей день. Він дає нам можливість спастися. Він не залишає нас сиротами. Він знає, що він йде до Отця свого небесного, але залишає нам тут на землі своє тіло і кров для того, щоб ми не почувалися самотніми. самотніми. Він залишається тут з нами. Вийдемо залишається, тому що під час літургії на хліб і вино сходить Святий Дух і невидимо перетворює його в тіло і кров Господню. Це найбільше, найбільша святість, яка є на землі. Най немає більшої святості якось святе причастя. Він нам це залишає, тому от ми згадуємо цей момент у Великий Четверг, і дуже важливо е вірянам цей день причаститися, посповідатися. Так, в принципі, належить. Страсна п'ятниця це, напевно, один з найважчих днів у християнському році, тому що ми згадуємо вже страсті Христові. Ввечері, в четвер, ми читаємо 12 страстних Євангелій. А в п'ятницю вже виноситься на середину храма плащаниця, де зображений Христос, який був положений до гробу. Читається канон на розп'яті на плач Пресвятої Богородиці. Це дуже жалісливий канон, де згадуються всі страждання Пресвятої Богородиці, як вона зверталася до свого сина. Це знаєте, особливо зараз, в теперішні роки, коли читаєш ти цей канон, ти згадуєш кожну матір, яка терпить втрату свого сина на фронті. І його зараз найбільш боляче читати, тому що в цих словах закладені слова наших українських матерів. Кожної матері, яка втрачає свою дитину. Це дуже важко, дуже боляче, але ми мусимо всі е, пережити цей момент е, разом з Богородицею, разом з нашими українськими матерями, в яких серця теж зараз меч пробиває. І повинні всі пам'ятати, що яка б не була страшна наша Голгофа, яку ми зараз проходимо, яка б не була страшна ніч, коли. От, Христа поклали до гроба, відповідно, коли вбивають нас. Я нагадую всім, що третій день Воскресіння буде для нас, для всіх. Тільки для нас Він буде радісний, тому що ми воскреснемо з Господом. А для тих, хто нас вбиває, Ну як вони вже себе поведуть, чи покаються, чи не покаються, це вже їх справи. Бо Бог не хоче смерти грішника, Він хоче, щоб навернулися і всі живими були. Але чи зможемо ми пробачити це колись? Напевно, ні. Тому що занадто велику ціну ми віддаємо за те, за що ми не повинні були б віддавати. Це наша незалежність, яка нам була подарована Богом. Богу, так. Тому її ніхто від нас не може забрати. Ну і відповідно, переходячи до Великої Суботи, ми згадуємо вже момент, коли Христос тілом перебуваючи в гробі. А душею перебував у Шеолі, в пеклі. Він знищив пекло і вивів той день усіх праведників до раю. Тобто, для людини з того моменту рай стає відкритим, так як він до цього був закритий, і всі праведники, які помирали, душами сходили в Шеол. І перебували там от, власне до цього моменту, як сказано, новий Адам спас старого Адама і вивів його. До оселі праведників, до раю, де він і колись перебував. Ну і відповідно, субота-ніч вже, власне, в суботу, вже з половини богослужіння ранішнього священники переодягаються у біле облачення. Це вже як вже такі, якби нагадування нам, що ось-ось, уже ось, щось відбудеться. Хороше, хороше. Храми передіваються вже на пасхальне, радісне, е веселе вбрання. Священники вже в Білому, і ми готуємося до пасхальної ночі, яка почнеться в суботу, в 12-й ночі, вже радісним співом, Воскресіння Твоє Христе, спаси, ангели співають на небесах і нас на землі сподобав чистим серцем тебе славити. Бачите, знову згадуємо про чисте серце. Господь завжди нам натякає, що йому важливе не ось ці наші, знаєте, Діяти чи в тому сим решта для нього важливе наше чисте серце, чисті помисли От перейшли ми так плавно вже до неділі, і е, з року в рік, відколи в нас на жаль, війна, я спостерігаю за тим, що переселенці, так, наші гості краю, які йдуть освячувати кошики, то кладуть зовсім різне. Інколи навіть йдуть на жаль, без кошика, йдуть е, там із сіткою, хто чим може. Але е, тим не менш, якщо в Закарпатті прийнято. Класти дуже багато чого в ці кошики. То, наприклад, гості із східних регіонів я помітила, що кладуть там свічку, пасочку, і не більше. Чи це є якийсь, можливо у кожного знову ж таки символу у кожної страви якийсь символізм? Що ми маємо класти? Так, пасхальний кошик має свій символізм, але це народний символізм. Скажімо так, ми знаємо, що Пасха, хліб символізує собою самого Христа. Він хліб життя. Так? Е, крашанки, писанки, вони символізують теж початок нового життя. І це є навіть історично підтверджено, коли Марія Магдалина так. прийшла до імператора розказати йому про те, що Христос Воскрес. Він сказав: Я в це не вірю, скоріш за все, це яйце почервоніє, ніж він Воскрес, і воно стало червоним. Ось з того моменту. Існує традиція у християн зафарбовувати яйця у червоний колір. Ну зараз різні різні так. фарбуємо, розписуємо їх дуже гарно. Взагалі писанки, це тільки напевно наше особливий вид мистецтва, особливе, да, особливий вид мистецтва, в якому закладено сакральні такі відомості про певний регіон. Про певне населення, про певну навіть мову, культуру. Тобто писанки ж різні, так. вони ж не однакові, вони завжди всі різні. Тому вони знову ж таки несуть з собою таку символізм, як зародження нового життя. Яйце, це ж символ нового життя, зародження, так. Курчатка в ньому появляється. Що з'явилося швидше? Курка. чи яйце? Ось. Далі що ми? Маємо у посадному кошику. Свічка обов'язково це є символ світла Христового, яке просвічує всіх. Так, Світло відбулося під час Воскресіння і світло просвічує наше життя. Сіль. В Євангелії часто згадує Христос нас як ви є сіль землі. Він до нас звертається Ви є сіль землі. Будьте такими. І ось це на спомин про Його слова. Далі молочні продукти це. Спомен Божої благодаті. Оце, да, от, молоко, воно ж нервкотворне, воно дається Богом від тварин. Так, так. Уже. Ми з нього тоді робимо масло, сир. Так. І воно є м'яке. Воно є таке, знаєте, ніжне, як і оце Божа благодать. Тому це символізм Божої благодаті. Воно це об... кров. Ну, Христа, власне, так. вино. Вино це звичайно символізує собою кров, але не завжди не у всіх регіонах вино кладеться до кошика. Так. Ось в нас в більшості люди це роблять, і це, в принципі, згадка, як те, що Христос віддав себе на муки, і вино це і символ Його крові. Хрін – так, це символ е, людської сили, людського здоров'я, ось, власне, того, що дає нам Господь. Да? Сила, благодаті. Сильний хрін. Сильний хрін, да, це, власне, показник нашої сильної віри, яка призводить наше тіло, нашу, нашу душу до здоров'я. Ну і напевно, сам кошик, який сплетений, так, який кріпко, міцно тримається. Це, напевно, і є весь християнський нарід, весь люд, який вже більше як дві тисячі років разом служить Богові. і Оспіву його святе Воскресіння. Тобто всі разом, які знають, поділяють, вірять у те, що відбулося тоді, в ту таку величну ніч, коли Христос Воскрес. Дякую вам за цю розмову. Таку теплу і потрібну у наш час. Як завжди, наостанок нашим глядачам, що побажаєте? Як завжди, наостанок. А сьогодні це як ніколи потрібно. Я бажаю всім миру, любові. Злагоди в сім'ях. Я бажаю не опускати нікому руки при будь-яких обставинах. Ми повинні бути сильними, ми повинні бути кріпкими, ми повинні бути прикладом справжнього християнина. Що це таке приклад справжнього християнина? Коли бачимо ближнього біді допомогти, тим більше зараз, коли є така можливість нам через ближнього спасатись, допомагаючи ближньому, допомагаємо собі, очищаємо себе. Тому що немає більшої любові, ніж та, коли душу свою за друзів своїх покладаєш. Нагадую також, що в нашому храмі буде на Страсному тижні знову виставлена копія туринської плащаниці, яку ми привезли з Італії. Це ще буде одна можливість для людей прийти, побачити наглядно ось це, як її називають ще п'ятим Євангелієм, побачити насправді, що відбувалося. Сином Божим, як його били, як всі, всі ті рани є зафіксовані на плащаниці. Тобто і покаятися, покаятися, знову покаятися. І ще раз і ще раз говорю всім, що щоб нас не чекало в подальшому, ми все одно переможемо, тому що Бог з нами. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Правильно, цілком правильно. Дякуємо вам за такі настанови, за таку віру, яку вселяєте. І звичайно до нових зустрічей на нашому телеканалі Владико. Нехай Бог благословить усіх.